Повернувся до гри на тромбоні через 3 роки на передовій студент Чернігівського музичного коледжу імені Ревуцького. Там сьогодні провели концерт «Реквієм» до Дня захисника України. Пам'ятайте про тих, хто згоріли як зорі. Виступали студенти та народна артистка України Марина Гончаренко на сходах коледжу. Тут поруч висить меморіальна дошка Ігорю Нешко та Володимиру Близнюку, випускникам коледжу, які загинули на сході України. Після загибелі брата Олексій Близнюк теж вирішив стати музикантом. Рішив піти за долею брата, і він теж закінчував музичний коледж, тому теж намагаюся закінчити музичний коледж, добре навчатись. Я думаю, що Льоша буде гарно нести славу свого брата, так, Льоша? На дошці написано: я музику любив, але ще більше Україну. І коли настали такі події, хлопці пішли захищати свою країну. Ну так трапилося, вони загинули. Маємо велике щастя в колективі, бо, слава Богу, такі 2 залишились там. Зовсім недавно прийшов прямо з передової з Водяного, 2,5 роки відстояв у Водяному наш Ростислав Приступа з орденами, з медалями, з нагородами від президента. От. І, слава Богу, живий. Лучше плохо играть, чем хорошо бігати з автоматом. Это всегда. Хоронив своїх товаришів, які його прикривали. Життя таке пройшло. Все, нормально все. Покривала покровенька своїм дітям головеньки. Кому славою, кому крицею, кому рідною землицею. Затуляла від куленьки чи осколка ворожого.